дарує, обдарує маму молодого. Отож, просимо підійти сюди маму молодого, пані Олю. Тепер батька молодого, пана Івана, до цієї зали на вручення подарку, цінного подарунка. А всі плещуть, всі плещуть. Просимо підійти до молодої сестру молодого. І получаю, отримую цього песика Данилкові, так? Давидові. А Давидка невидко пішов спати. Поки тут його кохана приймає ті для Давидка подарки, зайчика того. Далі. Просимо підійти хресну маму молодого до вручення цінного подарунку. Так, шановні гості, батьки молодого і молодої, вся чесна родина. Настав час подяки. Не ми не прощаємося, а мусимо подякувати за цей прекрасний вечір, за чудесний святковий стіл, за гарну весільну атмосферу, добрі, люблячі, усміхнені лиця всіх гостей цієї забави. І дякуємо ми, в першу чергу, молодятам, що вони зійшлися, що їхні серця з'єдналися докупки, що їхні долі від сьогоднішнього дня вже починають свій сімейний шлях. Отож, щира подяка вам за все, за цей гарний день, за цей гарний вечір і ніч. А Матінка Божа вас охороняє і посилає вам многі і благі літа. Многая літа, літа, молодят, щира велика подяка, низький уклін дорогим батькам, в який такий зараз крутний фінансовий час спромоглися зробити таке гарне, пишне весілля. Приклали дуже багато праці, сил для того, щоб їм сьогодні було цей день пам'ятним і радісним. Тож, дорогих батьків, наші молодята вітають, кланяються, і хай Господь посилає їм многая і благая літа. Многая літа, літа, многая літа. Щастя всім дає.
велика щира подяка всім гостям, які прийшли сьогодні на це весілля. Що вони погордили і знайшли час, щоб прийти на цю гарну забаву, на це гарне весілля. Для всіх гостей, для рідних, близьких, для сусідів, для друзів по роботі, колеги по навчанню, Господи, сотвори многая і благая літа. Многая літа, літа, многая літа. Просимо всіх гостей до кола, родинного кола. І дякуємо вам за сьогодні прекрасний вечір, який ми провели разом. Може, в житті хтось принаду підкине у чарівних звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, мій порятунок надійні плеча. Ні, не шукай в моїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру хвилину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.